Я доволі консервативний в економічній політиці. Моя економічна політика лежить в площині. Ми можемо витрачати тільки стільки, скільки ми заробили. Економічна політика чинного уряду полягає в тому, щоб зараз активно підвищувати соціальні стандарти. І тому це можна зробити тільки одним шляхом. Якщо ми підвищуємо соціальні стандарти, то ми повинні підвищувати ріст економіки, джерело доходів. І зараз ми з урядом саме над цим сконцентровані. Я зустрічався нещодавно з першим заступником директора Міжнародного валютного фонду. Мало хто сподівався в МВФ і в 2014 році, що країна в стані війни зможе продемонструвати економічне зростання, зменшення інфляції і взагалі економічний прогрес. Ми це доказали. Ми, як молоді люди, які вже пройшли певний час в політиці, зрозуміли наступне. Працює тільки тоді, коли всі об'єднані. Працює тільки тоді, коли кожен підтримує один одного. Працює тільки тоді, коли ми можемо подискутувати за закритими, за зачиненими дверима. А публічно до народу України ми звертаємось з спільною погодженою позицією.